Всім привіт, друзі! З вами Олександр Просап. Сьогодні в нас на огляд попала дошка українського бренду Weekender. До речі, це, скажімо так, дебют цього бренду. Тобто раніше вони не випускали дошки під своїм брендом. Значить, що ми бачимо перед собою? Це досить таки непогано виконана дошка. До речі, це двошарова дошка. Двошарова дошка з максимально допустимим тиском 15 PSI. Тобто приблизно в такому, значить, сегменті це якби норма для таких дошок. На кормі ми маємо кільце металеве для кріплення ліша. Коврик у нас йде такої, скажімо так, крокодилячої структури. До речі, мені найбільше подобаються от такі от структури коврика. Як показала практика використання. Можемо бачити, що по склейці досить симпатично все. Тобто не видно якихось явних там відклейок, як це буває там в деяких дешевих брендів. В принципі, канти тут рівно вирізані, рівно склеєні, наче все непогано. До речі, хочу замітити, що це дошка принтована, тому слід на це зважити. Маємо на носі у нас банджі кріплення для перевезення якихось речей, там, або там, значить, водичку можна взяти, можна там, значить, якийсь гермомішок засунути речі з собою. Це якщо ви десь там в тур, в сплав йдете і так далі. Параметри даної дошки. Це у нас 11-футовий САП шириною 32 дюйма і товщиною 6 дюймів. Чудовий варіант для райдерів до 100-110 кілограмів. А тепер перейдемо до огляду самої комплектації. До комплекту в нас входить сумка-рюкзак для переноски на спині. У нас є спеціальні лямки і центральна ручка. Достатній об'єм для того, щоб скласти все необхідне і виходити на локацію, отримувати задоволення. Також в комплект входить у нас двохходовий насос, оснащений манометром, ну і відповідно шланга до цього ж, значить, насоса. В комплекті у нас йде алюмінієве весло з системою push-pin і з системою антитвіст, для того, щоб ручка не проверталась в момент відповідного веслування. Також в комплекті у нас йде по плавнику, це у нас 9-дюймовий плавник з системою slide-in, тобто він просто вставляється, фіксується защолкою, і можна виходити на воду. Ліж. Стандартний ліж для новачків, любителів. Я думаю, що більшого і не потрібно. Це якби більш ніж достатньо. Ремкомплект. Відповідно, в ремкомплекті у нас йде ключик для того, щоб підтягувати клапан, якщо це потрібно. Клей і латочки. І, скажімо так, бонусами до цього комплекту це у нас чохол для телефону. І, що, до речі, я дуже мало в яких САПів зустрічаю, коли вони додають до комплекту гермомішок. На 10 літрів це дуже потрібний аксесуар. Коли ви виходите на воду, елементарно ключі, телефон, якусь водичку, якщо це довгі подорожі, якісь там їжу взяти з собою, покласти під банджі кріплення, це, я би сказав, це незамінним аксесуаром. Ось, в принципі, такий у нас комплект. Що би я сказав на кінець? Якщо ми будемо говорити про, скажімо так, діапазон цін там, від 10 до 15 тисяч, то я думаю, що це один буде з найконкурентоспроможніших САПів, тому що це двошарова дошка з стандартною, в принципі, комплектацією, але в нас є дуже багато додаткових плюшок, які можуть якби виокремлювати цю дошку. Тому в принципі, мені подобається тут все. Так, з часом можна, там, наприклад, буде замінити весло, якщо ви хочете щось кращого, щось для якихось більших потреб і так далі. Там. Значить, в цілому враження залишаються позитивні. По якості виконання дошки нарікань немає. Та, я розумію, що там десь там може якийсь трошечки десь клей відійшов, але це виробничі процеси, тобто в принципі вони ні на що не впливають. Подивимося, як вони будуть в експлуатації себе показувати. В цілому досить непогано.